Привіт! Хочу вам показати надзвичайно стильний та практичний комплект для дівчинки від бренду Джордж. Дивіться, як він круто виглядає. Він складається з такого плюшевого класного халатику і також стильної трикотажної піжамки. Халатики та повністю з плюшем, супер м'ягесенький, класний. Ось такі маємо сердечка, які ще додатково переливаються. Дві накладні кишеньки, довгі зручні рукавчики. Ззаду у нас на спинці протягнута комфортна гумка, яка йде продовженням ось такий зручний ремінець. Середній також повністю плюш, дуже-дуже м'який і приємний на дотик. У капюшончик маємо підкладочку з трикотажу. І подивіться, який крутий капюшончик. Об'ємні вушка та ріг стильно та прикольно виглядають. Ось така комфортна піжамка зі штанців та ковтинки. Штанці на зручний пояс гумці не притискають. Це 100% вагомна, тому м'який та приємний матеріал і зручний загужений на закріп. Закінчується манжетками. І класна ось така ковтинка з панєтками. Дуже круто виглядає. Також 100% вагомна. Надзвичайно крута, аж така навіть святкова піжамка. Я впевнена на всі 100%, що ваша малеча буде в захваті. Можете її придбати на нашому сайті aelove.com.ua. Але перед покупкою обов'язково виділіть хвильку часу і загляньте в таблицю реальних цінних, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу!